прямим ударом. Зараз забиває гравець після пом... Прямим ударом. Зараз забиває гравець після... Вистачає майстерності, щоб прийняти цей м'яч як слід. Вже вкидання на Комаренко. Комаренко на партнера. Простріл, Галота перед пустими воротами і забиває п'ятичку, п'ятий гол. 0-5 стає рахунок. Вистачає майстерності, щоб прийняти цей м'яч як слід. Вже вкидання на Комаренко. Комаренко на партнера. Вільним ударом, який, я так розумію, будуть розігрувати футболісти Вікторія, може і зараз так, є удар і забиває все ж таки гравець. Сьомий номер. Вільним ударом, який, я так розумію, будуть розігрувати футболісти Вікторія, може...